Христос воскрес! Дійсно, це свято радості. Я думаю, що ще не зникла ця посмішка, ця радість з наших сердець і з наших лиць. І я думаю, так само, як і я, ви бачили в ці дні більше радісних людей, чи не так? Люди радіють, нас так само переповнює радість. І здається, що в більшості людей є багато спільного, ця спільна радість. Але ви знаєте, не працював в перший день, але в другий день свята почав працювати трохи, зустрівся з більшою кількістю людей, які, так би мовити, радіють. І можу сказати, що їхня радість абсолютно незрозуміла для людей віруючих. Радість більшості людей, вона ніяк не пов'язана з Ісусом Христом. Радість більшості людей, вона є від того, що, можливо, там закінчився піст, що нарешті можна радіти, нарешті можна щось собі дозволити, що до того не можна було собі дозволити, можна нарешті там якісь привселюдні святкування і так далі. Дехто говорить, ну це гарне свято, дехто каже, ну це свято весни або свято перемоги життя. І багато різних таких тез, ви знаєте, розмитих. І сьогодні саме через те я хотів би разом з вами поділитись або подумати, пороздумувати про радість. На чому основується справжня радість? Що вона дає і як вона, або що її, на чому вона засновується, що її рухає, що є рушійною силою для того, щоб мати справжню радість. І ми разом з вами зачитаємо перше соборне послання апостола Петра, перший розділ, із 3 по 9 вірші. 1 Петра, перший розділ з 3 вірша. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну та нев'яночу, заховану в небі для нас, що ви, бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. І розбираючи оцей текст, думаючи про радість, я хотів би так розділити його на 5 головних тез, які нам допоможуть в цьому роздумуванні. Отже, і перше, про що говорить апостол Петро, те, що воскресіння Ісуса Христа є дієвою силою нашого відродження. Воскресіння Ісуса Христа є дієвою силою або рушійною силою нашого відродження. Відродження, що це таке? Це або, можна сказати, воскресіння до нового життя, але насправді це є відновлення або повернення до того життя, в якому людину запланував Бог. Відродження, повернення до справжнього, я би сказав так, до нормального життя. Воно стало можливим завдяки смерті Ісуса Христа. Без смерті відновлення неможливо було б. Воно стало можливим завдяки смерті. Але ви знаєте, стало. Але для того, щоб воно почало рухатися, оцей поштовх величезної такої сили зробило воскресіння Ісуса Христа. І ми повинні розуміти, що, ви знаєте, якщо так перевести трошки в фізичну площину, воскресіння Ісуса Христа – це вивільнення величезної енергії. Енергії, яка свого часу підніме від смерті до воскресіння абсолютно всіх людей.
всіх, без виключення, чи вони вірять в Христа, чи не вірять в Христа, всі будуть воскрешені, виключно через те, що воскрес Ісус Христос. Звичайно, що ми розуміємо, що в цьому воскресінні люди отримають те, що вони хотіли. Як ми вже чули про ці от бажання. Хто хотів бути з Богом, він буде з Богом. А хто не хотів бути з Богом, він буде там, в тому місці, де не буде присутній Бог. В місці без Бога. В страшному місці. Але я говорив про відродження. Отже, рушійною силою, силою, яка зрушила нас, людство, з мертвої точки, тому що люди всі були нездатні. Всі разом померлі, ви знаєте, люди всі дивилися на себе, ті, хто розумів, кому Бог відкривав очі, ось як апостол Павло, і вони жахалися, вони розуміли, є закон Божий, здавалось би, ну все зрозуміло, треба жити ось так, і всі розуміють, я не можу, ніхто не міг. І ось людство зрушилося з мертвої точки цим воскресінням Ісуса Христа. Ісус Христос ніби штовхнув всіх вперед. Він дав можливість рухатися, Він дав можливість на відродження, на відновлення спілкування з самим Богом, на те, щоб людина могла почати те, що вона втратила, ну, скажімо так, назавжди. Що вона втратила безрезультатно, без можливості назад повернути. Деколи ми щось втрачаємо, але, ну знаєте так, є можливість вернути це назад, якщо це говориться, наприклад, про якісь кошти, є можливість якось відпрацювати, є можливість деяких, знаєте, спортсменів, один раз програвши, другий раз тренуватися більш наполегливо і все ж таки перемогти. Але тут цієї перемоги, цього реваншу, він був неможливий. Він був неможливий. Але ось Христос своїм воскресінням зробив його можливим. Він дав людям цю силу, подарував можливість на відродження. І він оцим своїм воскресінням, він, можна сказати, наповнив нас силою для того, щоб ми могли робити неможливу для людини працю. Це назад повернутися до спілкування з Богом. Друга річ, про що він говорить, наша спадщина захована в небі. Це дуже важливо знати, пам'ятати, роздумувати про це всім віруючим. Наша спадщина захована в небі. Два моменти тут сховані. Перше, захована або бережеться саме мені. Захована означає, що вона бережеться для мене. Ніхто її не може вкрасти, ніхто її не може десь використати в інших цілях. Вона не може загубитися, вона не може пропасти. Вона захована в Бозі, вона бережеться, вона тримається саме для мене. Але другий момент, який ми повинні пам'ятати, наша спадщина в небі. Наша спадщина в небі. Багато людей шукають собі спадщини на землі, і ви знаєте, вони знаходять розчарування. Тому що навіть ті люди, які здобувають великі статки, можна сказати, люди, які цього не мають, вони дивляться і їм здається, ну, напевно, вже досяг всього, що хотів. Але ви знаєте, свідчення тих же ж людей, вони говорять абсолютно протилежне. І я вже колись ділився одного разу, але я згадаю ще раз, це людина, яка була в першій десятці найбагатших людей світу. І ось одна журналістка вела з цим чоловіком діалог, і вона запитала, скажіть, будь ласка, чи ви вже досягли того щастя, яке й хотіли? І він каже, ви знаєте, ще ні. Вона каже, ну, а що ж вам треба ще для нього досягти? І він каже, ну от мені би ще трошки, і ви знаєте, він ще називав ще якісь суми грошей. І ти дивишся на цю людину, і здавалось би, прекрасний розум, аналітичний. Якби ти не мав цього розуму, ти би цього всього не досягнув. Але ти не можеш зрозуміти найпростішої речі. Це багатство, яким би величезним воно не було, воно не принесе жодної радості, ніякого щастя. Воно не наповнить твою душу, принесе тільки пустоту. Але ми знаємо, що наша спадщина в небі. Небо – це є місце унаслідування справжньої спадщини. Це повинно нас підбадьорювати, підкріпляти і давати, ви знаєте, нам такий спокій. Дуже часто ми метушимося, нам щось, можливо, не вдається, ми десь в
впадає, можливо, навіть якийсь відчай або в якусь зневіру чи в якісь переживання лишні, задумайтесь, зупиніться. Наша спадщина бережеться, вона захована в небі. Ніщо з нею не страпиться, ніхто її не вкраде, нікуди вона не пропаде. Але ми отримаємо її в повному обтязі тоді, коли прийдемо в небо, саме там. Наступне, що говорить апостол Петро, спасіння готове, але воно з'явиться останнього часу. Ви знаєте, це так само тема або дискусійна, або яка приносить багато хвилювань і переживань для багатьох людей. Перше, спасіння готове, воно звершене, і ніхто жодним чином не може нічого вже до нього додати, тому що воно вже нічого не потребує. Все, що зробив Ісус, цього абсолютно достатньо для спасіння, цього достатньо, щоб бути в небі, цього достатньо, щоб прийняти оцю спадщину. І вона, оце спасіння, воно не потребує якоїсь нашої праці, якоїсь нашого доробку. Як собі зароблю, дехто думає, чи заслужу, дехто говорить, з такою невпевненістю. Але ось апостол Петро, він впевнено говорить, спасіння готове, воно звершене. Все, ваше спасіння не від ваших діл, воно по Божій благодаті завершене, звершене одною особою, Ісусом Христом, і не потребує більше жодного вкладу, жодного дороблення, жодної допомоги. Воно є цілісне, повне, завершене. І ще одна дуже важлива річ. Воно з'явиться останнього часу, говорить апостол Петро. Ви знаєте, це відповідь всім перфекціоністам. Якщо ви знаєте, люди, які, можна так сказати, яких охарактеризовують таким словом, як перфекціоністи, здавалось би, з першого погляду досить хороша характеристика. Перфекціоніст – той, що хоче все робити найкраще. Але ви знаєте, і недавно дружина моя читала в ході її навчання, і разом з нею навчаюся так само і я, і оці люди, які мають перфекціонізм, це є люди, які мають величезні проблеми. Чому? Тому що вони бажають того, чого не можуть досягти, і в результаті получається в величезній депресії, в величезній ямі, тому що вони постійно намагаються, щоб все було ідеально, але вони не можуть цього зробити. Люди, які повірили в Христа, і вони є перфекціоністами, вони хочуть жити абсолютно свято без жодного гріха. І ви знаєте, це є добре бажання, але це бажання так само може привести до падіння, тому що своєю силою я ніколи не зможу жити абсолютно чисто і свято. І ось апостол Петро, бачачи далеко наперед, він говорить цікаве слово. Оце спасіння, воно готове з'явитися останнього часу. Що це означає? Я буду мати спасіння від цього тіла. І оті переживання, які передав апостол Павло, і сьогодні ми вже про них чули, розрив душі, духа і тіла, оці боріння, вони завершаться. Є відповідь для тих, хто стоїть на роздоріжжі і думає, ну як же ж так, я, здавалось би, повірив в Христа, чому в мене ще є ті погані думки? Чому в мене ще є ті погані наміри? Чому моє тіло таке сильне? Чому гріх в моєму тілі такий сильний, що часом він мене просто кидає під ноги, кидає в болото, кидає лицем в болото, і я нічого не можу з тим зробити? Але ось апостол Петро, він говорить, спасіння з'явиться останнього часу, коли Христос прийде за своєю церквою. І наше тіло, воно переміниться і стане подібним до славного тіла Ісуса Христа, де нема роздвоєння, де нема поділення, а де є одне, все святе, чисте, де нема поганих намірів і поганих думок. Там ми отримаємо повне звільнення. Тому сьогодні для нас це важливо розуміти і знати. Як ми вже чули з першої проповіді, ці гріховні бажання, вони будуть нас переслідувати, вони будуть з нами боротися, вони будуть вести боротьбу, і ви знаєте, часом, це гірко сказати, вони навіть будуть перемагати. Але нехай це не зробить нас абсолютно впавшими, треба підніматися і дивитися на Христа, тому що спасіння наше, воно ще не є в повноті в нас. Ми маємо завдаток спасіння, ми маємо ніби
ну, якби запевнення, що ти отримаєшся спасіння, але повне спасіння, остаточне звільнення від гріха, остаточну перемогу, Христос її обіцяв. Апостол Петро її бачив і засвідчив, і впевнено сказав, воно з'явиться останнього часу. Воно прийде і воно розставить все на свої місця, а до того часу в нас залишається оце життя в цій постійній боротьбі, тому хай воно нас не гнітить, хай воно не робить гірким наше життя, а нехай дійсно ми маємо добре, правильне розуміння. Нам треба боротись, нам треба перемагати гріх, але гріховні бажання, вони завжди будуть нас атакувати. І далі вже переходимо потрошки до головної теми нашої проповіді, до радості. І він говорить, апостол Петро, що причина радості або причиною радості є усвідомлення того, що в нас є. А що в нас є? Ми вже про це говорили. В нас є відродження. Ми маємо величезний привілей. Те, що було втрачено назавжди. Але Бог своєї милості подав нам це назад, відродження, можливість спілкуватися з ним, можливість перебувати з ним в тісному контакті, можливість того, що я говорю, а він мене чує, можливість того, що він говорить, а я його чую, можливість того, що я прошу, а він мені допомагає, можливість того, що він часом бере мене на свої руки і несе, як маленьку дитину, можливість того, що він, всемогутній Бог, називає мене частиною своєї сім'ї. Можливість того, що ми всі з вами стали рідні для Бога. Не чужі, не вороги, але рідні, близькі, про кого він турбується, так як батьки, навіть більше, ніякі батьки так не турбуються про свою дитину, як Бог турбується про своїх дітей, про своїх рідних, про своїх домашніх. Оце в нас є. В нас є спадщина величезна, нетлінна, яка ніколи нікуди не пропаде, яка чекає нас в небі, яку ми обов'язково унаслідуємо. І в нас є спасіння, яке з'явиться, тому що воно в Христі. Воно не залежне від мене, воно залежне тільки від Христа. І Христос все зробив для того, щоб я був спасений. Ось радість, причина радості є усвідомлення оцього, що я маю. І з другого боку, усвідомлення або необхідності того, що в мене є в житті. Я мушу це прочитати для нас. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Засмучені трохи всілякими випробуваннями. Що нам дає радість? Усвідомлення необхідності випробувань. Для нас потрібні випробування. Вони приходять, здавалось би, вони приносять з собою сум. Але коли я правильно усвідомлюю необхідність цих випробувань, воно приносить мені спокій і радість. Для чого потрібні випробування? Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото. І для того, щоб оцього останнього дня ми мали похвалу, честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ось для цього потрібні випробування. Коли я думаю про це, коли я розумію справжню мету, справжню ціну випробувань, коли я розумію, що ось воно ось тут, але що воно буде, що воно принесе з собою, це, ви знаєте, незмірімі величини. Це те, що не порівняється, тому що слава, честь і похвала від Бога, такого ми на землі ніде не отримаємо. Ніщо на землі з цим не порівняється, заради цього варто переносити випробування. Заради цього варто боротися, заради цього варто постраждати, навіть трошки перенести якогось суму. А і коли я думаю про це, воно мені приносить радість. І далі він говорить про радість. Ви любите його, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. Отже, справжня радість, божественна радість, вона заснована на вірі. І це речі абсолютно нематеріальні.
Це річ, яку неможливо виміряти, неможливо порухати. Але з другого боку, це річ, яку абсолютно видно в моєму житті, тому що як я вірю, так я і живу. Справжня радість, вона заснована на вірі. А це означає, що ніхто її в мене не може забрати, тому що ніхто не може забрати в мене віру. В мене можна забрати, ви знаєте, все зовнішнє. Забрати здоров'я, навіть частини мого тіла. В мене можна забрати життя. Все, що я маю, можна від мене забрати. Але те, що в мені всередині, ніхто не може цього забрати. Якщо у вас є віра, то на цій вірі збудовується або заснована справжня радість. Чому віра приносить радість? Тому що ви, віруючи в Бога, або маючи живу, справжню віру, ви досягаєте мети віри вашої – спасіння душам. І коли в мене є ця найбільша впевненість, коли я вірю в Бога і я знаю, що мій Бог мене ніколи не залишить, нічого цієї радості не може зруйнувати, ніщо не може, ви знаєте, засмутити більше, ніж є, наскільки сила є цієї радості. І ви знаєте, ця радість Божа, вона долає будь-який людський сум. І сьогодні я не знаю, в якому стані ви живете, що, які у вас переживання, але хотів би, нагадуючи те, про що ми вже говорили, сказати три важливих дуже речі. Якщо вам самотньо, якщо вас не розуміють, не приймають або навіть відкидають люди, згадайте, Бог відродив вас до спілкування з собою. Згадайте і радійте цим. Радійте тим, що найбільша, найвеличніша особа у Всесвіті хоче бути біля вас і хоче мати з вами спілкування. Це дає радість і заспокоєння. Якщо вас мучить почуття бідності, відчуття безпорадності, можливо, безвихідь, можливо, ви думаєте, що, я так і не досягнув нічого такого, вартого, цінного. Згадайте, наша спадщина захована в небі. Ніщо на землі не зрівняється з цим. Ніщо на землі навіть не можна назвати багатством, порівняно з спадщиною в небі. Апостол Павло, який міг мати високе положення на землі, він сказав, я вважаю все за сміття ради переважного пізнання Ісуса Христа. Він коли зрозумів справжню цінність, він побачив оце просто сміття. Як можна сміття порівняти, скажімо, з перлиною чи з якимось величезним скарбом? Ось таке порівняння. Згадайте про це. Подумайте про це. Нехай це принесе вам дійсно спокій і радість в ваше серце. Ваша спадщина, вона є. Вона чекає на вас. І вона неймовірна, надзвичайна і прекрасна. Якщо у вас відчай через власну недосконалість, помилки чи гріхи, можливо, ці гріхи, вони зв'язують вам руки і закривають вам уста, можливо, ви відчуваєте якусь таку власну нікчемність. Можливо, вам здається, що вже немає гіршої людини на землі, ніж ви, та як ви поступаєте. Згадайте про те, що спасіння готове. Спасіння не по ділам, воно по благодаті. Підніміть свою голову на Ісуса Христа, який помер на хресті, і Він подарував і вам життя. Спасіння готове, воно з'явиться останнього часу, прийде час, коли ви звільнитеся від тіла цієї гріховної суєти. Нехай ваше серце наповнює справжня, божественна радість від Бога. Нехай вона дасть вам сили і допоможе завжди прославляти Бога і дякувати Йому за все. Тому що Він дійсно гідний того, щоб ми Його славили і щоб ми Йому дякували. Тому що те, що Він нам дав, воно є просто надзвичайне, прекрасне, незміриме, неописуєме. Тому будемо дякувати Йому, славити Його. І ви знаєте,
коли ми піднімемось, коли ми почнемо дійсно розуміти, роздумувати, коли ми почнемо радіти, дякувати Богові, ви побачите, наскільки покращиться ваше життя, наскільки покращиться ваш настрій, наскільки з'явиться більше сили і бажання робити добро, перемагати, жити так, як жив колись Ісус Христос. Нехай буде прославлений наш Бог, і ми дійсно будемо молитися і будемо дякувати Йому і славити Його. Амінь. Помолимось.